Sitzung des Sessions der Hochschule Kultur ist der Abit por Jo et per Politikan. Ми даємо селяхта, що зарослуги на варезати в шаті в полях майори трупа в этом роті секутов саліти стобу, де що в'єте не в'ячарн, га пул уже ескандерець, і цілін дрой єс в'є. Али ти стогу кашербуя на уштрин челерентаре токусовосна бригада нічин дер трем в'є мої красничі. И что для люфтатарат не тодалуа так и сей бригады. Пас люфта инквадрот на трупате бротец и кусовос на дочура на экшилтарит лиджор то команданти та зонес сапар бротце. Али ти стогу как у нуани коте джаса ве на ише реду телезионе на Приштинас. На варимене ти морам пьес персоналитете пьетас институционале тр кусовос. Thank you.